Ми проінвестуємо в нашу інфраструктуру щонайменше 20 мільярдів доларів. Не відкриваєте? Можете самі підивитися там. Шити всю Україну якісними дорогами. Такий план оголосив Володимир Зеленський у 2019-му. Чому і в додатках на сайт Прозоро не завантажуєте ціни на асфальтобетон? Це якраз фаворити Укравтодору. Привіт! Хочу вам сьогодні розказати невеличку історію про те, чому 85 мільярдів гривень у 2020 році на ремонт українських доріг – це забагато. І десь 20% з цієї суми можна було б зекономити, якщо б цього захотів Укравтодор. І, до речі, ми реально дуже сумуємо, якщо ви дивитеся наші відео і не підписуєтеся. Тому підписуйтесь, будь ласка, от прямо зараз. Також хочу вам проанонсувати свіжий випуск «Геометрії L» із пожежниками. Його можна подивитися тут у посиланні одразу під цим відео. І останнє, величезне дякую за те, що ви знаходите у собі фінансові можливості допомагати нам із нашими відео. Дякую вам величезне і особливо Роману Дорошенку і Сергію Кіщенку. Ну, приємного перегляду! Вітаю! Ви дивитесь «Наші гроші», а слухаєте Дениса Бігуса. Це я. Сьогодні ми поговоримо про будівництво доріг. Мільярди, які на це будівництво виділяються, і мільярди, які на ньому попиляються. Але до того, як почнеться конкретика, я хотів би описати загальну ситуацію. Це тим, для кого ремонт доріг – це переважно заяви в новинах. Я коротко. Президент оголосив масштабний ремонт, а «Укравтодор» – нову концепцію з будівництва. І ви нічого про це не знаєте, але навколо цієї дорожньої теми йде величезна, титанічна просто заруба. Я дуже узагальнено і спрощено зараз її опишу. «Укравтодор» каже, будувати дороги мають лише великі компанії. Швидко, надійно, дешево. І випускає набір, типу рекомендацій, як проводити тендери, за результатами яких шанси вигравати є у півдесятка найбільших фірм. Фактично, от лише вони один з одним конкурують. Решта компаній такі, ей, це дискримінація, а «Укравтодор»… Та ні, це просто рекомендація. І взагалі, є не лише великі тендери, а й поменше, ходіть туди, а ми хочемо бути впевнені, що найбільші дороги будуть будувати найпотужніші компанії. І далі в цій дискусії все або звалюється в обговорення якихось нормативних дрібниць, або світоглядну суперечку, або найчастіше просто лайку. Але ми сьогодні будемо говорити не про концептуальне. Знаєте, концептуально мені підхід «Укравтодора» насправді зрозумілий. Звісно, простіше мати постійних партнерів, великі компанії, все поділити і узгодити наперед. І якби не один момент, то, мабуть, цього ефіру і не було б. Цей момент такий. Відсотків 15 з дорожнього бюджету, коли його роблять за концепцією «Автодору», переплата. І на загальних цифрах це, зрештою, перетікає в мільярди. Чи можна робити ремонти за концепцією «Укравтодору» і не пиляти? В принципі, можна насправді. В теорії. І якби так було, ви не побачили б сьогоднішнього ефіру. Але далі Марина Анціфорова. Нам потрібно будувати для того, щоб зруйнувати. І це правда. Зруйнувати міф, що Україна і хороші дороги – це несумісні речі. Шити всю Україну якісними дорогами. Такий план оголосив Володимир Зеленський у 2019-му. І відтоді регулярно нагадував – дороги у нього в пріоритеті. Ми проінвестуємо в нашу інфраструктуру щонайменше 20 мільярдів доларів. Щоб привести в порядок 24 тисячі кілометрів наших доріг. Увесь рік президент роз'їжджав Україною, перевіряв, як йдуть ремонти автострад. Тиснув на ремонтників, як міг, десь жартома. 14 вересня, так. Не відкриваєте? Можете самі підивитися там. Чесно? Домовились, чесно. Все домовились. Перебійте, Паша. Ти за це будеш відповідати. А десь суворо дотискав чиновників зробити ремонт вчасно. Якщо ми до зими встигнемо, то... Повинні. Добре, ми намагаємося. Все, що можемо, робимо. Давайте цю дорогу треба закінчити. Це ж амбітний план. Амбітний реальний план, дуже амбітний. На відео поруч із Зеленським – Олександр Кубраков, новий очільник «Укравтодору». Саме його підприємство відповідає за те, як, коли таким, українські дороги будуть відремонтовані. А найголовніше – скільки це буде коштувати. Адже на ремонт державних доріг цього року в «Укравтодора» колосальні гроші – понад 85 мільярдів гривень.
Причому близько 20% від цієї суми, а це 17 мільярдів, просто зникнуть в туман. Це саме та націнка, яку збивають компанії, якщо торгуються. Підкреслю, якщо торгуються. Та часто це не відбувається. Асфальтобетон – основна складова будь-якого дорожнього ремонту. Асфальтобетон. В основному він складається з трьох компонентів – асфальтобетонної суміші, бітуму і мінеральних матеріалів. 60-50% ціни будь-якого тендеру на ремонт доріг в основному – це ціна саме на асфальтобетон. Тобто, якщо «Укравтодор» оголосив тендер на ремонт дороги на мільярд гривень, близько 500 мільйонів, а то й більше, йде на купівлю саме асфальтобетону. Отже, із 85 мільярдів, закладених на ремонт українських доріг у 2020 році, мінімум 42 – це видатки саме на асфальтобетон. А ціну і тендеру, і асфальтобетону на цих тендерах встановлює саме «Укравтодор». Він відповідає за те, чому у документах асфальтобетон вартує дорожче, ніж має вартувати. Ціну він завжди може змінити, якщо захоче. До того ж, подивитися, за якими цінами «Укравтодор» дозволяє компаніям закуповувати асфальт на мільярдних тендерах, ми не можемо. На сайті торгів «Прозоро» «Укравтодор» переважно таку інформацію не викладає. Чому, часом не може пояснити і сам його очільник. Чому і в додатках ну, на сайт «Прозоро» не завантажує то ціни на асфальтобетон? Ми для себе контролюємо вартість асфальтобетонної суміші в усіх регіонах. Чому? Тобто ця інформація, я не знаю чому. Якщо ви хочете, я думаю, що вона відкрита, ця інформація. Наприклад, підрядник каже, я за стільки це купив, а відповідальність «Укравтодора» сказати, я погоджуюсь чи не погоджуюсь, чи «Укравтодор» каже, окей, ти за стільки. Ні, погоджується або не погоджується. У нього є для цього череда тих причин. Він мусить все перепровірити і тоді документально це треба підтвердити. Тобто ціни на асфальтобетон, мінімум половина ціни будь-якого тендеру на ремонт доріг, так і залишаються для більшості таємницею. Очільник «Укравтодору» заявляє, що ціни на асфальтобетон бачить і контролює. Якби з ними були махінації, він би про це знав. Але махінації з цінами на асфальтобетон є, і ми їх вам покажемо. За останні два роки третину усіх підрядів «Укравтодору» на ремонт доріг отримали три компанії. Це одеське підприємство «Автомагістраль Південь», фірма з оточення Геннадія Труханова «Роздорстрой» та турецька компанія «Онур». Та сама, яку дуже любить Володимир Зеленський, яку президент рекомендує «Укравтодору» брати на підряди. Можна взяти одну нормальну, якусь компанію, турецьку компанію, яка будувала? Анур, наприклад. Нормальна ж компанія? Ну так дайте їм заказ. Компанії отримують найбільші підряди. Наприклад, траси Запоріжжя-Маріуполь, тендер на ремонт якої виграла та сама Онур. Ну якщо всі дороги ми будемо там будувати в країні, ми встигнемо за 4 роки, за 4,5 роки, побудувати найважливіші траси нашої країни. Але якщо ці компанії отримують мільярдні тендери «Укравтодору», але цін на асфальт ми там не бачимо, як ми можемо бути певні, що його купують не з накрутками? Наприклад, лідер підрядів «Укравтодору» – сумське підприємство «Автомагістраль Південь». У 2019-му компанія виграла тендер на будівництво дороги держзначення Київ-Суми-Юнаківка. У квітні на магістралі підрядник розпочав ремонт. На віддільних участках йде повна розборка старого покриття. У грудні компанія отримала черговий підряд на цю дорогу на понад 600 мільйонів гривень. Для ремонту траси компанія закуповувала щебенево-мастиковий асфальтобетон. Це спеціальний асфальт, яким покривають верхній шар дороги. У кошторисах «Укравтодору» ціна за тонну такого бетону для компанії майже 3 тисячі гривень. Хоча у січні 20-го в документах хмельницької компанії «ШБУ-56» ціна за такий же бетон була майже 2400 гривень за тонну. Для однієї фірми «Укравтодор» оцінив той самий асфальтобетон дорожче, для іншої – суттєво дешевше. Різниця понад 20%, а в грошах це ні багато, ні мало, а 24 мільйони гривень. Так-так, вам не почулося. 24 мільйони гривень різниці у ціні на асфальтобетон лише на одному виді асфальтобетонної суміші. А їх закуповують багато, бо закупівля асфальтобетону, на якому окремі фірми так круто переплачують, це більше половини ціни будівництва будь-якої дороги.
грудні в автомагістралі Південь підсумкових відомостях ресурсів майже 3 тисячі за тонну, там 2900 з чимось. Да? У іншої компанії через кілька тижнів 2400. Ви не вважаєте, що «Укравтодор» якось вибірково ставиться до тих? Особисто я так не вважаю. Формально ніяких пояснень тому, чому дорожнім гігантам дозволяють переплачувати сотні мільйонів гривень просто так, немає. Ну і логіки тут теж немає. Для чого бізнесу просто так комусь платити більше? Ну а якщо цей комусь – власна кишеня? Наприклад, «Онур». Щебінь він купував за в середньому 1000 гривень за тонну у своєї ж турецької компанії. Та в свою чергу платила за нього вдвічі менше – 450 гривень. Де усіла різниця? У своїх же. Те, що ціни у кошторисах дають можливість компаніям добре заробити, доводять і закупівлі третьої компанії-фаворитки «Укравтодору» «Роздорстрой». Асфальтобетон у вересні 2019-го фірма купує у посередника за одну ціну, а посередник за вдвічі меншу. А дозволяє так наварюватися фірмам «Укравтодор», бо ціни на асфальтобетон для підрядників погоджує саме він. І погоджує дуже вибірково. А в цей час очільник «Укравтодору» запевняє, що за цінами на асфальт у відомстві пильно стежать і більше перепадів між компаніями-улюбленцями та просто компаніями не буде. Ціна на асфальт 3 тисячі, а у компанії не 100, 2400. Що там, чоловік так любить «Укравтодор», що погоджується? Ми все моніторимо асфальт і вартість у всіх номерах, у всіх людях. І немає ніяких відповідей, як це було минулого року, чому минулого року були відповідні 20-30% проти директорів, я не можу сказати, вибачте. Фішка у тому, що перепадів в ціні цьогоріч може справді не бути. Ціна буде стабільно завищеною. І цю завищену ціну отримують компанії-улюбленці «Укравтодору». За створеною «Укравтодору» методологією на дорожні тендери зможуть потрапити тільки вони. Давайте ще раз. Спрощено. «Укравтодор» встановлює ціну, за яку великі компанії, яким віддали всі основні тендери, купують матеріали. Компанії беруть якусь зі своїх фірм, купують все за ринковою ціною, а потім перепродають самі собі за завищеною ціною «Укравтодору». Ну, про що і звітують. Все. Я не лізу в концептуальне. У мене просте питання. Чому «Укравтодор» губить ці бюджетні гроші? Ну і кому вони в фіналі потрапляють? І це питання на мільярди. І воно не концептуальне, тому що просто забагато дискусій про концепцію. Воно максимально просте. Мені здається, на нього вартує в усіх сенсах відповісти. Власне, якщо перейти знов до більш-менш концептуального, то на ціні погано відображається відсутність конкуренції. І зараз нижче буде один зі способів, як цієї відсутності досягли. Уявіть, що ви влаштовуєтеся на нову роботу. У вас багаторічний досвід, чудове резюме і дуже хороші рекомендації. Ви ідеальний кандидат на цю посаду. Але вас не беруть, бо попередній роботодавець заборгував вам зарплату. Звучить як ідіотизм? Так, але в «Укравтодорі» так не вважають. Розроблені ними методології відбору учасників тендерів прописано, що якщо компанія вже подібні тендери вигравала, всі роботи зробила, але з якоїсь причини їй за це не заплатили, то давай до побачення. Це ще не все, є й інші умови. Якщо ти хочеш потрапити на тендер з капітального ремонту дороги на 100 кілометрів, тобі треба мати досвід виконання тендеру з капітального ремонту на 100 кілометрів, тобто на стільки ж кілометрів. Навіть якщо до цього в тебе був такий самий ремонт, але на меншій дорозі, ти пролітаєш. Навіть якщо досвід у тебе десятки років, а від попередніх замовників одні слова вдячності. Виходить, отримати вартісний підряд можуть лише ті компанії, які вже отримували схожі підряди. Це якраз фаворити «Укравтодору», тобто ті, які останні 5 років і вигравали, і яким платили. Тому що ми знаємо, що багато компаній, які вигравали тендери, але їм ніхто не сплачував за їх там послуги, роботи, або в подальшому тендери відмінялися та інше. Наші джерела у дорожньому бізнесі розказали, що попри десятирічний досвід роботи у сфері ремонту автомобільних доріг, прописані у тендерах умови більше не дають можливості компанії потрапити на вартісні підряди. Всі тендера, на які ми тільки не дивилися, тільки можуть мати будь-яку цінність, і які реально забезпечать підприємство роботи, а не тільки десь там ямки полатати, чи, наприклад, дерева постригти.
прописані так, що туди ніхто не зможе зайти абсолютно. Я навіть не знаю, за рахунок чого вони зроблять три учасника на самій процедурі закупівлі. Стоп, але це ж лише методологія, тобто рекомендація, а значить це щось неофіційне, скажете ви. І будете праві. Юридично «Укравтодор» не може змусити обласні служби автомобільних доріг вписувати свої рекомендації у тендери. Але він може попросити їх зробити це по-дружньому – в Телеграмі. За нашою інформацією, радник Олександра Кубракова Євген Петрущук розсилав проєкт тендерної документації очільникам та заступникам регіональних служб і далі контролював їх виконання. Добрий день! Все, готовим нове об'явлення по цьому документу. Прийнято. Добрий, ура! На согласування прошу присилати мені. Прийнято. Якщо ви не повірили, що з центру «Укравтодору» контролювали цей процес, то от вам ще одне повідомлення від радника голови «Укравтодору» і те, як на це реагують керівники регіональних служб. Колеги, публікувати ТЗ після согласування. Намного більше часу буде займати внесення змінень. Окей. Ок. Прийнято. З уваженням, Макогон Ігор. Коли шеф пропонує підлеглому щось учудіть, підлеглий зазвичай це робить. Вірно ж? Коли ваш керівник, як очільник обласної служби автомобільних доріг, на кожному телеканалі, на прес-конференціях, на якихось заходах розповідає про те, що ці методичні рекомендації – це наше все, що це панацея від тролі, від корупції, від цього, і тобі спускаються ці рекомендації за підписом твого керівника, як такі, що тобі наполегливо рекомендують до застосування, ось тут питання – будеш ти їх застосовувати чи не будеш? Звичайно, будеш. Тож диво рекомендації працюють, і розроблені критерії, за словами експертів, фактично звужують ринок до менш ніж десятка найбільших компаній-ремонтників, залишаючи більше сотні підприємств за бортом. Ми бачимо, що 95% компаній не проходять по новим условиям тендерним. Ті компанії, які, допустим, строїли дорогу Київ-Одеса, вона її строїла. Зараз ця компанія не проходить по опиту, щоб зробити ремонт цієї дороги. А на мільярдні тендери доступ відкритий взагалі двом-трьом. Саме тій трійці компанії, яка отримує найвищі ціни на асфальт і через які бюджет втрачає на переплатах. На переплатах і відсутності реальної конкуренції. Бо найчастіше на тендерах ці фірми-гіганти просто знищують саму ж ідею тендерів. Не торгуються і не знижують ціни задля перемоги. «Онур» та «Автомагістраль Південь» зустрічалися на тендерах майже 500 разів. З них взагалі не збивали ціну у половині разів. «Роздорстрой» та «Автомагістраль Південь» у 73% випадків на торгах взагалі між собою не конкурували. А «Онур» і «Роздорстрой», якщо і збивали ціну на тендерах, то не більше, ніж на 2%. Ну а для чого ж ці зайві рухи, якщо ринок вже поділений, правильно? Незважаючи на це, сам очільник «Укравтодору» свої критерії розхвалює. Якщо ми збільшуємо ділянки, то кількість підрядних організацій, яка присутня на ринку, дійсно вона зменшується, тому що це нормальний процес, який не штучно створений, повторюсь, це процес, такий, як просто реальний відбір. А спускання рекомендацій підлеглим спростовує. 85 мільярдів гривень. Всі ці гроші закладені на якісний ремонт українських доріг. Але насправді третину цих грошей можна було б повернути назад. А закінчити хочеться дуже простою історією, як два розробники нової концепції самі вирішили на ній підзаробити. Офіс ефективного регулювання – громадська організація, яка спільно з урядом та експертами розробила чимало законопроєктів. До 2019-го, аж до початку свого прем'єрства, її, наприклад, очолював Олексій Гончарук, що натякає на серйозність організації. Транспортний напрямок у організації донедавна очолював Владислав Притоманов, а старшим експертом був Вадим Олійник, позаштатний радник згаданого раніше Олександра Кубракова. Ну і це виглядає логічно. Ті, хто допомагають урядовцям зі створенням прозорих правил для тієї чи іншої галузі, працюють безпосередньо з цією галуззю. Але у квітні Притоманов і Олійник, що неодноразово лобіювали зміни до тендерної документації «Укравтодору», створили фірму «Автодор Консалтінг».
Чим вона займається? Консультаціями учасників ринку. Доволі специфічними. Наприклад, як правильно подаватися на тендери, аби їх виграти. І, очевидно, не безкоштовно. Якби я вбачав конфлікт інтересів, я би не засновував товариство «Автодор Консалт». Як радник я займаюся децентралізацією, не тендерами. В робочій групі я займаюся дерегуляцією. Тобто можливістю росту дрібних і середніх компаній. Тобто, з одного боку, експерти розробляли рекомендації для тендерів «Укравтодору», а з іншого вирішили допомагати компаніям за гроші, аби вони ці тендери проходили. Це приблизно як змінювати правила гри у футбол і допомагати окремим командам вигравати матчі за цими правилами. І так це не могло лишитися непоміченим, бо після скандалу із грою на дві сторони у Офісі ефективного регулювання заявили, з обома експертами вони припиняють співпрацю. Коли ви формуєте правила для ринку, створювати компанію, яка консультуватиме учасників ринку по тому, як підготувати документи, щоб виграти на тендері подорожнього будівництва, виглядає як потенційний, ну, як реальний конфлікт інтересів. Громадська організація проблему побачила, а гігант «Укравтодор», здається, ні. Бо його очільник проблем з тим, що його радник брав гроші за тендерну допомогу для бізнесу, не бачить. Чи має право радник голови «Укравтодору» Вадим Олійник брати гроші у компанії за консультування по тендерах «Укравтодору»? Я не знаю, що це за питання. Просто кажу, що Вадим – це радник мій на громадських засадах. Тому чим він там займається і як це пов'язано з «Укравтодором», потрібно окремо розбиратись. Да. Очільник «Укравтодору» лобіює тендерні заточки. Один його радник у телефонному режимі наказує регіональним службам їх впроваджувати. Інший створює фірму, аби заробляти на консультаціях, які дозволяють ці тендери пройти. А відповідальний за все це ні сном, ні духом. Тож висновок простий. Нам або банально брешуть, або якось дуже недопрацьовують. А в цей момент мільярди гривень просто витікають з наших з вами кишень. Ну що ж, а на сьогодні все. Побачимось з вами в цій програмі за тиждень або за два. Тут поки карантин, все не дуже зрозуміло. І так, підписуйтесь на наш YouTube, тому що там все частіше, різноманітніше, цікавіше. Коротше, підпишись. Все. До зустрічі.